Мені закидають про те, що я був довірною особою Підлісного. Хто закидає? Той, хто був в команді Януковича у 2004 році, бо голова районної державної адміністрації є членом команди на той час президента Януковича, так? Чи прем'єр-міністра, а президента Кучми. Вибачте, бо я вже навіть... Так, Фещук у 98 по 2004 рік. Це мені, до речі, вже активісти руку чесно принесли і порадили зацитувати. Голова районної державної адміністрації в часи розквіту кучмізму. З 98 по 2004 рік. Кучма президент, Янукович прем'єр-міністр. Чи хтось забув? Чи Фещук начальник податкової в часи Азарівщини? Хтось забув про часи Азарівщини, так? В 96 по 2002 рік, коли той був начальником податкової України. А цей був тут в області. Вибачте. Чи в часи прем'єр-міністра у 2006-2007 році? Хто у нас був керівником податкової в області? Всі забули? То за якими принципами формується ця команда? Ця команда вже зараз у Москві. Формує уряд у вигнанні, а не у Чернівецькій області. Може туди? А я з 97-го року у націонал-демократичному таборі. Я чекаю рівної роботи. І за якимись якісними критеріями в роботі оцінювати того або іншого чиновника. А ні, цей мені подобається, а цей ні. Подивимося, хто прийде в команді того чиновника, а я не буду йти. Тому що я зробив вже один раз помилку у 2006 році, коли на подібну заяву я опустив руки і сказав, ну, не треба, то я й пішов. І ми втратили частину держави сьогодні. Якщо подібні заяви будуть звучати від подібних членів команди, то ми втратимо державу. Я сприйняв як належне і поважаю сьогодні керівника органу державної виконавчої влади в Чернівецькій області, губернатора, іншими словами, да, Фещука. Але коли в мою адресу йдуть незаслужені звинувачення в чомусь, я не знаю, з якоюсь складною логікою, то я справді буду давати от такий, таку відповідь. І чим далі ці заяви будуть йти, тим жорсткіша буде відповідь. Тому що далі з'являться люди, які отримували ті доручення в часи Азарівщини, цього треба. Чи в часи кучмізму, цього треба. Чи в часи Януковщини. Я був присутній на нараді у голови обласної державної адміністрації, де розглядалося два питання. Перше – про наповнення бюджетів, а друге – про мобілізацію. Так розглянувши перше питання, губернатор встав і пішов. Це рівень губернатора – встати і піти при розгляді питання про мобілізацію і залишити на розгляд голови обласної ради це питання? Це так повинен вести в цій ситуації себе губернатор і починати війну з тими, хто активно долучився до роботи в цей час? Якщо це так має бути, то точно щось не так.